Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник з нами на зв'язку. Добрий ранок, пані Наталю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Бачимо, що зараз є загроза обстрілу для східних регіонів. У вас хочемо розпитати, уточнити, як минула ця ніч для південних регіонів. Якщо порівнювати за інтенсивністю ворожих атак, ця ніч була менш інтенсивною, але тим не менш, все одно ворог не припиняє вогню, не припиняє використання ударних безпілотників і навіть вночі намагався двічі бити по Херсону. Так, ворог продовжує обстрілювати населені пункти прибережної зони правого берега і продовжує вогневу підтримку своїх штурмових груп, які вирушають на штурм плацдарму на лівому березі. Ворог обстрілює з артилерії, але дуже часто намагається використовувати безпілотні літальні апарати типу FPV, інших модифікацій з осколковими боєприпасами. Найгірше, що вони намагаються направляти ці дрони саме на скупчення людей на деокупованому правому березі, і ця загроза постійно нависає над населенням прибережних населених пунктів. Пані Наталю, ви говорите, артилерію найчастіше застосовують і намагаються використовувати вибухівку саме з дронів. А інші засоби ведення вогню, вони вичерпалися у росіян на лівому березі? Чи вони просто зараз намагаються це все накопичити і, можливо, по іншим місцям розподіляють? Наша контрбатарейна робота була доволі результативною минулого тижня. Було знищено декілька пунктів збереження боєприпасів, польових пунктів боєпостачання. І, очевидно, ворогу є потреба поновити артилерійські запаси. Крім того, дуже потужно відпрацювали по знищенню самих гармат і гаубіт. Так і за минулу добу знов знищено дві гаубиці і міномет. І до 50 окупантів також відмінусовано. Саме тому ворогу є потреба поновлювати артилерійські запаси, а намагаються використовувати дрони саме через те, що все ж таки в нашій зоні відповідальності дуже важливим є відстань. Відстань, на яку потрібно діяти з урахуванням ширини річки. Пані Наталю, відомо, що від учора на території тимчасово окупованої частини Запорізької області розпочали так зване дострокове голосування на псевдовиборах Путіна, так? І, можливо, маєте вже якісь подробиці, як саме це відбувається, як це виглядає, і чи мають змогу місцеві мешканці, так, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, не голосувати, чи тиск занадто сильний? Так само і на тимчасово окупованій Херсонщині, на лівому березі, подібні заходи розгорнуто в повному масштабі. Вони мотивуються тим, що почали з так званих маломобільних груп населення, хто не може прийти на виборчі ділянки. Обходи подворові здійснюються колаборантами з тими самими скриньками і з супроводі автоматників. Зрозуміло, що таке волевиявлення не може бути враховано жодною цивілізованою країною, але на даному етапі поки що відбувається такий латентний процес примушування до голосування. І відповідно, оці маломобільні групи, так звані, це найменш захищені люди. Тому до них приходять поки що з переконаннями, загроз ми не фіксували, зокрема, на нашій зоні відповідальності. Але приймають голосування навіть за наявності українського паспорту, хоча максимально намагаються провести заміну документів саме на російські паспорти, в тому числі і під виглядом особистої присутності вже в домівці, коли приходять за голосуванням. Кількість військових на тимчасово окупованій території продовжує збільшуватися. Чи бачите ви накопичення резервів росіянами? В нашій зоні відповідальності ми не спостерігаємо створення додаткових ударних угруповань, а ротація особового складу відбувається постійно. Треба розуміти, що від лінії бойового зіткнення в глибину тимчасово окупованої території у росіян накопичено достатньо ресурсу для того, щоб проводити ротації особового складу, поновляти склад тих підрозділів, з яких, до прикладу, вони формують штурмові групи, які потім відправляють на штурм наших плацдармів.
жандармів. І таким чином намагаються тримати хоча б інтенсивність штурмових дій на позначці 3-4 за добу. Ну, за минулу спромоглися на 5 таких спроб, але дуже складно їм доводиться в морально-психологічному сенсі формувати ці групи, тому що вже сарафанове радіо рознесло, що це квиток в один кінець, і формувати такі групи все складніше. Чи є зараз прифронтові території, області, містечка, на які варто звернути особливу увагу і посилити, можливо, евакуацію, так, і питання примусової евакуації на півдні України? В нашій зоні відповідальності не постає питання поки що примусової евакуації. Є обов'язкова евакуація з деяких населених пунктів, які під щільним ворожим вогнем, для родин з дітьми. Але ця евакуація, навіть при тому, що вона є обов'язковою, здійснюється планово, люди свідомо підходять до цього питання і все ж таки майбутнє України намагаються максимально зберегти. Зрозуміло, що найближчі до ворожих позицій населені пункти, тобто просто з урізу води правого берега, ті, що потерпають максимально від ворожих обстрілів, вони вже фактично спустошені. Люди повиїжджали максимально, наскільки було можливо, до 10% населення залишається по цих населених пунктах. От, власне, по цій лінії, яка спустошена росіянами і їхніми обстрілами, це, зокрема, і лінія, по якій знаходяться Кринки. Так, пані Наталію, хочемо розпитати вас, яка там ситуація. Бачу у зведенні за 25 лютого, що на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонської області Сили оборони Півдня за добу ліквідували 64 російських військових. Чи тільки саме безпосередньо біля Кринок відбувається ліквідація росіян? Ні, ліквідація росіян відбувається у всій смузі нашого досягнення озброєнням. Дронами в тому числі працюємо і ми. І, до речі, самі вороги навіть в своїх пабліках оцінюють дуже високо цю ефективну роботу, зокрема з використанням FPV-дронів, при тому, що радіоелектронна боротьба з нашого боку розгорнута також потужно. І тому вже далеко не кожен дрон ворожий долітає до середини Дніпра. А те, що стосується знищення росіян на лівому березі, нам вдається досягати в результаті контрбатарейної боротьби з опорою на рух спротиву і партизанський рух влучання в ті місця, де ворог концентрує навіть ті резерви, які в майбутньому планував використовувати на лінії бойового зіткнення. Але все ж таки про дальність зальоту дронів ворожих мушу уточнити. Ви говорите, що не кожен дрон може долетіти до там на певну відстань, але очільниця МЗС Німеччини Анна-Лена Бербок, яка вчора відвідала Одесу, так і, зокрема, південні регіони, і на Миколаївщині, вона вимушена була перервати свій візит одного з населених пунктів через присутність ворожого дрону, безпілотного літального апарату, який спостерігав і міг навести вогонь, власне, на цю делегацію. Тобто, яка все ж таки дальність зальоту російських дронів на правобережжя? Так, я говорила про ударні дрони типу FPV, які ворог спрямовує по наших позиціях на правому березі і населених пунктах правого берега. Що стосується розвідувальних дронів, так, в них трошки інший маршрут, інші тактика, технічні характеристики, і вони дійсно зараз намагаються максимально замістити собою той А-50, що почив знов таки непланово для росіян. І зараз активність ворожих дронів розвідувального плану надзвичайно висока. В нашій зоні відповідальності за минулу добу понад 100 дронів подібного типу було зафіксовано вздовж лінії бойового зіткнення і на глибші регіони. Вони намагаються збирати ту інформацію, яку вже більше не передасть А-50. І саме через це ми бачимо і неспецифічну активність тактичної авіації, яка більше тримається у віддаленні в акваторії Чорного моря, також концентруючи свої зусилля на зборі відповідних оперативних даних.
А що стосується наведення, то тут ми бачили за вчорашню добу таку дуже посилену свого роду активність балістичної зброї ворога, який намагався атакувати Кіровоградщину, і був удар таки по Миколаївщині, але по відкритих територіях, тобто наведення такого точного, як вони планували, не відбулося. Але маємо розуміти, що якщо вони це промацують балістичною зброєю, то вони мають певні плани подібних атак. Дякуємо за інформацію, пані Наталю. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, була з нами. Вдалого дня.